цьому ми задіємо тепло і шир. Після цього на три. Далі бедра. Старайтесь бедра провести поклову тільки трішки через верх. Для цього можете задіювати стоп. Далі коліна. Окремо коліна без бедра. Через 5, 6, 7, 8. Плечі, корпус, бедра, коліна. Ще раз. 5, 6, 7, 8. Раз, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2. Тепер старайтеся це зробити без паузи. Хоп, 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 хоп. І зразу протилежну сторону, тільки будемо робити знизу вверх. Знизу, бедра, корпус, плечі, голова, шерсть і ніч. Thank you.
ice cream. Або жалейка. Потім кружати. І потім на чіткій формі. Пропонується зробити музику зразу. Попробувати поімпровізувати з вами. Десь приблизно кожна вправа на 2 до 4 хвилин. І поміняю. Я буду говорити по номеру музики. Звуки, щоб ми виглядали музикальніше.
прожати. Ви стараєтесь прижимати більше в бедрах і в корпусі. У вас має бути відчуття такої постійної натягнутості. Да, такої резинки. От ви постійно прожаті. Ви себе розтягуєте в різні якісь форми. Та навіть не форми, просто розтягуєте себе в різні положення. Робите протидію, наприклад, голова тягнеться вверх, значить бедра зміщуємо, голова корпусу тягнеться, наприклад, в діагональ вверх, бедра зміщуємо в діагональ вниз. І ми постійно в такому натягнутому стані. Далі, чіткі форми. Ви стараєтесь робити постійно форми. Ще раз наголошую, вони можуть бути не симетричні, а антисиметричні. Якісь такі форми, все одно виходить симетричні мені зараз, ну одним словом якось так. Ну і різні положення якісь можуть бути. От, а оці форми, вони теж в потоці. Ви постійно робите якусь форму, рухаєтесь через форму. Тобто старайтесь не обривати свій потік. Як я ще розумію потік, це коли ви рухаєтеся, крім того, що безперервно, плюс ви рухаєтеся впевнено. Тут ви можете подавати і якийсь образ. Якщо ви рухаєтесь м'яко, то ви можете включати вже якийсь образ. Чи там чітко. Да, одним словом, обігруєте кожен стан в якійсь ідеї. Добре, далі ми приступимо з вами до ізоляції. Перед тим, як потанцювати в ізоляціях, ми попробуємо її зробити в різних частинах тіла. Пробуємо в шия голова. Що таке ізоляція? Ваші м'язи знаходяться зараз в тонусі, і ви швидко їх напружуєте. Тобто ваш м'яз скорочується, і від цього йде імпульс. Але ні в якому разі ізоляція не робиться таким чином. Тобто, якщо ми зараз будемо, наприклад, працювати в ізоляції рук, наприклад, почнемо тобі з рук. Дивіться. В чому різниця? Я зараз дуже швидко напружую кисті і лікті. Має бути такі чтені, бо вас добре вміє. Різниця. Зараз я спеціально згинаю лікті, і це не виглядає ізоляція. І так, поїхали. Працюємо над руками. І. Сильно скорочуємо. Тільки кисті і лікті. Можна вниз? Далі. Грудна клітка. Ви не видуваєте грудну клітку. Це не об'ємить її. Це різке скорочення. Ви піднімаєте дуже різку свою діафрагму. І вам допомагає в цьому м'язи між лопатками. Раз, два. Тепер постарайтесь назад. Низ діафрагму пускаємо. Лопатки трішки закруглюються. Окей, повернемося до голови, з якої ми починали. Сильно напружуємо шию. Подаємо трішки голову вперед.
працювати, не зрозуміло йде. У вас має бути сила обмежена. А так само можна. Тазом. Коліна. Да, в ноги. У вас нога знаходиться в тонусі і ви швидко втягуєте коліно. Чашечка піднімається ваша далеко, колінна чашка. От такі вправи ви напрацьовуєте. Потім додавляти, наприклад, руки, грудна клітка. І виконуєте різні форми. Спробуємо потанцювати в ізоляції. Ну, ми не постійно будемо робити в ізоляції. Ми будемо в процесі рухатися просто музику і інколи їх використовувати. Thank you.
потанцювати, використовуючи ізоляції та потік, контролювати різні стани від м'якого прожарку до дуже чіткого. Також постарайтеся у своїй імпровізації використати те, що робили на другому уроці. Я вам давала корпус і плеч координацію, а також координація рук і ніг. Використати ще комбінацію з четвертого тренування, де ви її переробляли на іншу сторону. Покажу тільки руки. І там ще були ноги. Також додавте техніку продівання. Що в нас ще було? Магніт, де ми задіємо різні частини тіла, і рука допомагає нам рухатись в різні сторони. Також ще ми з вами робили різні комбінації, варіації на кріс-крос. Ось, просто все постарайтеся позгадувати і поступово включати в це вашу імпровізацію. Не забувайте за різні каші. Це самостійна ваша робота. Від вас вимагається, відео, ваша імпровізація на хвилину часу, а то й більше. Бажано більше, щоб ви дійсно могли використати всі завдання з попередніх уроків, тоді вам буде достатньо часу. І зустрінемося з вами на шостому уроці, попрацюємо ще над деякими завданнями і техніками. І ми вже майже дійшли до фіналу, до завершення нашого онлайн-курсу. Чекають вас домашніх. Всім пока!